Град розміром із яйце. Північ Китаю накрив шторм. І справді там лише дивом минулося без людських жертв. Не пощастило самим лише автовласникам. Крижані брили діаметром у майже 5 сантиметрів геть знищили скло в автівках та понівечили залізо. Збитки наразі підраховують. Між іншим, рівно рік тому в одній з північно-китайських провінцій град розміром із кулю для пінг-понгу побив 18 тисяч автівок.